Суть справи. Вітаю вас, друзі, на програмі «Суть справи». Я отець Вит Манізес від «Отців Милосердя». У католицькому віровченні ми визнаємо два різновиди чи дві категорії гріхів – гріх смертний та повсякденний. Смертний гріх – це серйозне порушення закону Божого, що руйнує божественне життя в душі грішника, тобто нищить у душі освячувальну благодать, яка робить людину справжнім учасником у житті Бога. Щоб гріх був смертельним, мають бути присутні три умови – важка матерія, повне усвідомлення чинення зла та добровільна згода. Повторюю. Важка матерія, цілковите знання та добровільна згода. Смертний гріх нищить любов у людському серці. Він являє собою серйозне порушення закону Божого. Він відвертає людину від Бога, який є абсолютною метою і радістю. Повсякденний гріх – це невиконання необхідної вимоги стосовно більш легкої матерії, ніж моральний закон, або у випадку важчої і серйознішої матерії – це дія без повного знання чи цілковитої згоди. Іншими словами, якщо бракує одної з цих трьох умов вчинення смертного гріха, тоді це повсякденний гріх. Повсякденний гріх не перешкоджає освячувальній благодаті, тобто божественному життю перебувати в душі. Проте він ображає і послаблює цю благодать. І хоча повсякденний гріх не знищує любові в людському серці, однак він зменшує і ранить її. Отже, слушно оцінювати гріхи відповідно до їхньої важкості. Розрізнення між смертним та повсякденним гріхом, очевидне вже в Біблії, стало складовою традиції церковного віровчення та безперечно підтверджується людським досвідом. Наприклад, із 5 розділу 1 послання Йоанна ми дізнаємося, що хоча всякий гріх є злом, проте є гріх, що веде на смерть, та гріх, що не веде до смерті. Прощення смертного гріха можна отримати, зробивши хорошу, святу і побожну сповідь. Повсякденний гріх, із якого, звісно, теж можна сповідатися, прощається в результаті вчинення акту досконалого жалю за гріх. Це суть справи. Дякую, що ви дивитеся телебачення «Віковічного слова».